Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Під час останньої масованої атаки окупаційні війська завдали ракетних ударів по залізничній інфраструктурі у Львівській області. Телеграм-канали повідомляли, що росіяни завдали удару по Баскидському тунелю. Однак пізніше виправили це повідомлення, написавши, що рашисти вдарили крилатими ракетами по об'єктах залізничної інфраструктури, що проходять через Карпати. Баскидський тунель цілий. Втім, за даними розвідки, цього разу вони оберуть нову тактику ударів. Ракети будуть летіти по залізничних мостах по Баскидському тунелю сумарно разом з шахедами, іранськими ракетами та ракетами власного виробництва. Можуть пустити понад 200 повітряних цілей, що є серйозною загрозою для нашого ППО. По інфраструктурі, по енергосистемах, речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат розповів про те, по яких об'єктах російські окупанти можуть бити в зимовий період. За його словами, сили ППО України взимку будуть посилювати ті ж напрямки, які були в минулому році. Зрозуміло, що ставка буде зроблена на об'єкти енергетики в опалювальний сезон, енергетично-паливного сектора в цілому, а також на стратегічні об'єкти держави і об'єкти критичної інфраструктури, пояснив представник повітряних сил. Разом з тим він попередив, що те, що існує, цілий перелік об'єктів, які потенційно ворог, можливо, захоче уразити. Так само вже варто вносити в об'єкти критичної інфраструктури продовольчий сектор, адже по ньому росіяни б'ють, нагадав український офіцер. Він також пояснив, що Україні досі не вистачає системи захисту, тому доводиться брати на озброєння все те, чим можна уразити повітряні цілі. Водночас Ігнат додав, що ППО ЗСУ намагатимуться максимально збивати все, чим б'є по Україні Російська Федерація. У заяві Буданова щодо того, що Україна відповість на російські удари по енергосистемі країни, йдеться про те, що сили оборони можуть адекватно реагувати та знищувати інфраструктуру на території ворога, що найперше працює на їхню логістику та забезпечення армії. Аж ніяк не йдеться про те, що Україна має намір створювати нестерпні умови для населення РФ, пояснює військовий експерт, генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун. Все логічно, якщо ми будемо знищувати їхні підприємства. Наприклад, нещодавно був удар по їхньому підприємству, яке виготовляє авіаційний керосин і паливо для ракет. Ну, вони ж виготовляють, напевно, і керосин для цивільного населення. Але ми ж на це не зважаємо, тому що зрозуміло, що вони в першу чергу працюють на фронту. Якщо будуть якісь блекауди або проблеми у них, це ж не означає, що ми б'ємо саме по цивільній інфраструктурі. В першу чергу б'ємо по тому, що забезпечує діяльність заводів їхніх, які працюють на оборону. Військові частини – то, що ми точно не плануємо створювати ті проблеми, які вони намагаються робити нам, росіяни, їх самі собі завдають. От, що найцікавіше, зазначає у коментарі Еспресо Віктор Ягун. За його словами, у Росії не бракує проблем, наприклад, чимало населених пунктів не газифіковані. Взагалі, комунальна система така, що якщо щось підірветься, то міста просто підуть під ніжа. Зрештою, треба розуміти, масштаби РФ, їхній обсяг енергозабезпечення – це країна з велетенською територією за розмірами за цілою Європою, а то й більше. Через це завдавати їм таких же збитків, як вони нам, Україні, важко і навіть небезпечно, вважає військовий експерт, полковник запасу, екс-командувач аеромобільних військ України Іван Якубець. Але, безумовно, росіяни треба атакувати, при тому це краще робити вже, не чекаючи їхніх ударів взимку, оскільки ворог вже зробив своє, фактично пошкодивши 40% української системи енергозабезпечення. Нам потрібно проводити розвідку на території РФ негайно для того, щоб давати адекватну відповідь. Потрібно зараз працювати, виявляти їхні об'єкти, точні координати, вибирати найважливіші вузли забезпечення російських військових, від уражень яких будуть залежати пов'язані з ними об'єктами сил і засобів для потрібної боротьби. Проти них у нас мало, тому треба розвідувати та бути готовими. Завдавати ударів потрібно по території європейської частини РФ, навколо Москви, Санкт-Петербурга, їхніх обласних центрів. Нам не потрібні відключення електроенергії або удари по енергетичній системі району, містечка чи селища. Це навпаки буде працювати на агресора, пояснює експерта. Об'єкти виробничої системи воєнно-промислового комплексу РФ, місця, де виготовляють зброю, все те, що розташоване в досяжності українських військ, треба знищувати. Для цього достатньо, наприклад, вдарити по енергетичній системі заводу, який виробляє танки, ППО чи інше озброєння, який перестане нормально працювати, зазначає Іван Якубець. Втім, Росія вже проводить дорозвідку об'єктів енергосистеми в Україні, зважаючи на погані справи з супутниковими даними, вона працює через агентурні методи. Встановлює координати розташування підстанції, станцій, енергетичних вузлів. Торік агресор бив здебільшого по радянській енергетичній системі, однак за
рік Україна відновлювалася переважно за допомогою західних партнерів. Таким чином, фактично створювалася нова енергетична мережа. Саме цю інформацію росіяни хочуть дізнатися, пояснює експерт Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння Михайло Самуся. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!